Починаємо другий відділ концерту, в якому ми з вами будемо слухати останній незавершений твір Вольфганга Амадеуса Моцарта «Реквієм». Це траурна заупокійна меса, яка була написана на канонічний латинський текст. Моцарт працював над «Реквіємом» дуже важко, тому що був дуже хворий, прогресувала хвороба. Замовлення написати цей твір було дано Моцарту анонімним листом від невідомого посланця. Незважаючи на те, що перо композитора фактично належить тільки до 2/3 нотного тексту, він є одним із найшановніших та найпопулярніших творів. Всім відомо, що під час написання композитора не стало. І саме через це «Реквієм» був доповнений та завершений за дорученням його дружини Констанци, його учнями Йосипом Ейблером та Францом Ксавером Зюйсмером. Незвичайні обставини замовлення композиції та часовий збіг цієї заупокійної меси із ранньою смертю композитора стали підґрунтям для виникнення численних міфів та легенд, які вже на сьогоднішній день неможливо відділити від реальності. На сцені Академічний симфонічний оркестр Чернівецької обласної філармонії. Камерний хор Чернівці. Та академічна хорова капелла Орея. Солісти: Яніна Яремчук – сопрано, Олена Кулагіна – альт, Олександр Яремчук – тенор, Олександр Євтушок – бас та Олександр Борейко – баритон. І вашими оплесками я на сцену запрошую диригента заслуженого діяча мистецтв України Олександра Вацика.
Oh.
Доброго вечора, шановні чернівчани, шановні гості нашого міста. Ви знаєте, мені зараз дуже важко щось говорити, тому що емоції переповнюють. І все-таки я мушу сказати від вашого імені подякувати всім артистам, які сьогодні брали участь в цьому концерті, низько вклонитися і, звичайно ж, нашому шановному маестро. Дякую. Я теж хочу вклонитися вам, наші шановні глядачі, за те, що ви до нас прийшли, що ви відвідуєте наші концерти, адже це все ми робимо для вас. Дозвольте мені вже традиційно вручити наш маленький сувенір колективам, які брали участь в цьому дійстві сьогоднішньому. Це диплом учасника фестивалю «Буковинський листопад». Сувенір на пам'ять про Чернівці, про наше місто. Такий самий сувенір отримує кадрний хор Чернівці. Надія Олександрівна. І наш академічний симфонічний оркестр. Привіт, будь ласка. Дякую вам. Чекаємо вас на наших концертах. Браво! На слово Каскадро. Ну от, дякую Богові. Дякую Надюші. Надюші Олександрівні. Дякую Йосипу Йосиповичу. Є він тут, немає? Йосип Йосипович. Живий? Фантастична людина, колосальний музикант, чистий. Тому що я не знаю в світі диригента, який би віддав свій оркестр просто так. Таких не буває. Мені чехи сказали, пожалуйста, ну заплати 4 тисячі доларів за репетицію, а ми потім подивимося. Так що низький уклін, він дав здійснити мою таку юнацьку мрію. Вже думав, не витягну фізично, тому що ну, я не можу так просто, знаєте, як Бравінський чи Клаудіо Бадо. Ну, це інша людина, намагався зробити. Дякую Надюші ще раз, що здійснила мою мрію, допомогла і, звичайно, командиру Анатолію Юрійовичу, що це організував, і нашій дирекції, тому що дали гроші, ми якось доїхали сюди, я переночували, провели репетиції. Потрясаючий хор, я хоч і важко, але попрацював тиждень з хором, отримав насолоду, класний оркестр. Ми почали, в принципі, я думав, що вони готові, приїхав. Там треба починати, ну, досить швидко, зараз молодці, все так, хороша пам'ять, хороше чуття, ну, чудеса можна творити, так що низький вам уклін. Дякую публіці. Зараз хористам оркестрантам низький уклін. Слава Україні! Завершується перший
би ще раз вашими оплесками хотіли би привітати академічну хорову капелу «Орея», яку сьогодні для вас привіз директор Житомирської обласної філармонії, доцент Петро Харитонович.